враження, які, звичайно, вражали, які мені вражали. Як нам не вийшло перший тайм, була помилка. Ще був ряд помилок, але ця помилка привела якраз до другого. На жаль, другий там вроді непогано зіграли, але, на жаль, не могли розвивати. Хоча і моментів таких не було. Десь у нас чуть-чуть якось психологічно. Схлучно дав у ті всі моменти, які пов'язані з нашим клубом, ті очки, що нам зняли. Ось ми вже не вивісти стоїмо, на жаль. Запитання. Чому зараз ви замість головного тренера? То є велика різниця? Ні, просто цікаво. Просто анонсувалося, що буде головний дикторський. Вони прийняли рішення, що все і як. Я думаю, то немає велика значення. На вашу думку, суперник був сильніший сьогодні за ним? Я думаю, що був. Не так, в них там було пару моментів, але я ще раз не говорю, що ті моменти, які в них були, ми створилися самі собі. Ще раз повторюю, другий тайм був непоганий, десь не можна десь подякувати хлопцям. Було бажання, було старання, але ще раз повторюю, на жаль, ми нічого з того не вижили. Ті моменти, які були в другому таймі. Настрій на наступний матч. Такий настрій. Там буде мотивація, як завжди. Звичайно, що сьогодні настрій у нас неважний, тому що програли йде. Пане Володимире, а що з Будоком від таких передач назад, перехоплення? Дивно. Ну, дивно. Буває таке, що футболісти помиляються. Будак помилився сьогодні. Одна з тих помилок була дуже груба. Була ще одна помилка, на жаль. На жаль, не казали ці помилки. Ви згадували про цю технічну рішення КДК, ці три очка знімати. Ви, може, ближче до керівництва клубу, яка була реакція і чи будете подавати апеляцію на це рішення? Ми ближче до керівництва, звичайно, ми розмовляли на ту тему, але ще наразі не знаю, яка буде реакція. Звичайно, що апеляція буде, тому що я рахую в тому випадку, коли зараз це нове керівництво в клубі, нові тренери і наказують клуб, хоча не зрозуміло, чому повинні страждати і керівництво нове, і відповідно, і футболісти, і тренери. Так що, я думаю, рад це повернути зі сторони керівництва. Тому що одне питання, наскільки відомо, після матчу з Миколаєвим тренерський штаб, особливо представники з Львова, були відсутні до п'ятниці. Чому була причина? Такої причини думали трошки може якось внести такі кардинальні якісь зміни, то як хірургічне втручання, таке він може в тому моменті трошки якось команду сколихне. Такого нічого особливого не сталося. Були тренування, проводились нормально, як має бути. То, що... Ігор Біско проводить тренування, які там розписав Роман Толочко, так? Так. Дякую. Все, дякую.